Доброякісні новоутворення шкіри та підшкірно-жирової клітковини – це утворення шкіри, які не мають загрози для життя людини. Але при певних умовах вони можуть перероджуватися у злоякісні новоутворення. До доброякісних новоутворень відносяться пігментний неоз, ліпома, атерома, гемангіома, фіброма і папілома. Неоз. Новоутворення доброякісного характеру, яке виникає на шкіряному покрові у виді пігментів. Вони бувають як вродженими, так і набутими. Дане новоутворення є скупчення клітин, які мають надзвичайну кількість пігмента меланіну. Для них характерна найрізноманітніші форми, текстура та колір. Ліпома – це новоутворення, яке формується з жирової прослойки, тому її друга назва – це жировик. Вона розташовується в товщі сполучної тканини під шкірою. Типові місця її розташування – це зони тонкої жирової прослойки. Це плечі, бедра, верх спини, голова, іноді верхні кінцівки та нижні кінцівки. Папілома – доброякісне пухлиновидне утворення шкіри та слизової оболонок продавчатого характеру. Основна причина виникнення цих пухлин – вірус папіломи, який має багато різних штамів. Активується він в організмі людини на фоні стресу або зниженого імунітету. Фіброма – доброякісна пухлина з волокнистої сполучної тканини. Вона часто сполучається з розростанням в інші тканини, як м'язеву, залозисту та судинну. Зазвичай діагностується в молодому віці, розміром максимум доростає до 3 см в діаметрі. Частіше за все має сферичну форму вузла, яка глибоко посаджена у шкіру. Атерома – це епітеліальна кіста доброякісне новоутворення сальної залози, котре виникає в процесі її закупорки. Звичайні місця її локалізації – це шкіра паха, шиї, голови, спини. Тобто атерома розташовується в зонах, де мається висока концентрація сальних залоз. Атерома може бути звичайна, а також в процесі зниження імунітету вона може запалюватися. Коли треба звертатися до лікаря при наявності таких утворень? Перше, коли вони почали збільшуватись у розмірах. Друге, коли вони заважають. І третє, це бажання пацієнта з естетичної точки зору. Дані рекомендації стосуються атером, ліпом, фібром. З приводу неосів та папілом трошки більше показів до звертання до лікаря. Це так само збільшилось, змінила колір, почався зуд, з'явилися тріщинки на них, повипадали волосся, яке було на неосах. При цих всіх симптомах треба звернутися до лікаря, і вже лікар вирішить, треба чи не треба їх видаляти, і підскаже найбільш оптимальний метод видалення. Чи це буде хірургічне видалення, радіоелектронним ножом, лазером чи криодеструкцією.